чим. Примудрись, будь уважні. Співай, Господи, віжовалені вчини. Боже наш, і в святих спочиваєш, і тобі славу висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Хваліть Господа у святих Його. Всяке дихання красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його в повні. Я добрий пастир, життя своє дає за вівці. Найми тільки не пастир, якому вівці не належать. Бачить вовка, що надходить і кидає вівці та біжить геть. І вовк капає їх і розполохує. Найми вже втікає, бо він найми і не дбає про вівці. Я добрий пастир, знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, я знаю Отця. Я життя маю, кладу за вівці своє, що інші вівці маю, що із неї, не з неї кошари їх можу привезти, що вони почують мій голос, і буде одне стадо, і один пастир. Боже, по великої милості Твої молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Чому Твоєї Тіші Освенського архієрея, Венедикта Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Любомира, і за преосвященнішого митрополита нашого Кірстефана, Боголюбивого єпископа нашого Кіричарда Стефана і велику нашого Кирила Кентія, за тих, що служить і послужили Шкіранецьку, і за отців наших духовних усіх у Христі братстві нашу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за Бога бережений народ наш і за правлінням за все вічно. Помилуй, Господи, і благословення. Господи, помилуй. Благодаримо Тебе, спаси, владико наш Господи, за Твої благодіяння, що їх Ти щедро велив на рабів Твоїх, і припадаємо, і славослов'я Тобі, як Богові, приносимо, і з умиленням кличемо оціни Твоєї слави і святості, Слугу Божого.
Єсповідника віри патріарха Йосифа, бо він впродовж свого праведного життя трудився для духовного росту твоєї церкви. Усильно молимось тобі, вислухай помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, помилуй. Ти, Господи, милостиво прислуговуйся до молитви рабів твоїх, виявляючи твоє милосердя і любов до тих, так і нині сповнив всі добра, добрі бажання вірних твоїх, оголовно прослав приносенням преснопам'ятного раба твого патріарха Йосифа, який благо зволів тобі, щоб молимось тобі визвітай, і помилу. Благоприємним нехай стане оце благодарення, як ходило перед величністю слави твоїй, все благий владико, та площі предостоянням рабам твоїй багаті милості. І щедроти твої збав церкву твою святу від усіх протиставлень ворогів видимих і невидимих, даруй цілому українському народові в Україні, в Росії несущому мир і благочестя та успіх та пізнання істини, якої навчав покійний глава нашої церкви, патріарх Йосиф. Молимось тобі, всещедрий царю, милостиво вислухай і скоро помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І строїтелю людського роду, дателю благодаті духовної, подателю вічного спасіння, сам Господи, пошли Духа Твого Святого з вишнім благословенням на цей пам'ятник патріарху Йосифові Сліпому, на згадку і шану великня і захисника Української церкви і українського народу. Пресвята Троїця, слава і хвала тобі за ласки, уділені пастирю Української греко-католицької церкви, служі Божому Йосифу Сліпому, і за те, що в ньому ти дала нам світлий зразок непохитності у вірі і геройської витривалості, оборонця твоєї переслідуваної церкви і правдивого свідка розп'ятого Христа впродовж 18 довгих років сибірської каторги. Через його заслугу і посередництво дай на силу йти слідом за Христом хресною дорогою і допоможи нам одержати ласку, якої дуже потребуємо, і про яку сьогодні прохаємо, щоб ця ласка стала спонукою піднесення на престолі все доброго, сильного, вірного сина твоєї церкви. Бо ти благословляєш і освячуєш усе, і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні.